Доброго дня. Сьогодні ми завершуємо тему балади. Ми знайомилися з вами з фольклорними та літературними баладами. Одна з найвідоміших балад стане гідним завершенням цієї цікавої літературної подорожі. Йдеться про баладу Стівенсона Вересквий Трунок. Роберт Льюіс Стівенсон один з найпопулярніших англійських письменників, а острів Скарбів, його найкращий пригодницький роман яким уже понад століття зачитуються діти та юнацтво всього світу. Стівенсон народився в Единбурзі, що в центрі Шотландії, у родині інженерів, кілька поколінь котрої були будівничими маяків. Хлопчик мріяв успадкувати фах своїх предків. Закінчивши школу, він поступив на інженерний факультет Единбурзького університету, закінчити який через слабке здоров'я йому не пощастило. З мрією довелося розпрощатися. Натомість. Стівенсон розпочав журналістську діяльність, писав рецензії статті, робив огляди літератури до часописів і газет. Згодом він почав писати художню прозу. Дуже часто Стівенсон поринає в минуле змальовує романтичні пригоди і мандри своїх героїв, які наражаються на небезпеку, виявляють героїзм і благородство, живуть яскравим і незвичайним життям. Любов до моря, яка наповнювала серце. Предків Стівенсона і виливалися в будівництві маяків, до кінця днів жила і в душі письменника. Останні роки свого життя він з родиною провів на теплих морях, подорожуючи і час від часу зупиняючись на екзотичних островах. Останнім із них був Самоа, а боригени цього острова називали його Тусітала. Та письменник був відомий і як автор поетичних творів. Вони у Стівенсона тісно пов'язані з історією, народними легендами і фольклором Шотландії та Англії. Стівенсена, полковоприбічника справедливості, глибоко непокоїли факти колонізаторського заграбання чужих земель. Так, в своїх останніх листах, що друкувалися в англійській газеті Таймс, письменник критикував британських колонізаторів, визискувачів народу острова Самоа. Та й найдужче хвилювала його доля Батьківщини. Маленької гірської Шотландії. Як відомо, країна ще в 1707 році втратила свою незалежність, свій парламент, навіть свою літературну мову. Офіційною мовою стала англійська, а народу залишились тільки старі пісні, казки, легенди. Одна із них і стала основою балади Стівенсена Вересковий трунок. А розповідала вона про легендарний народ Пікти. Вони розселилися на землях Шотландії ще в перші століття нашої ери і завжди чинили опір за войовником. За легендою, пікти були маленькі на зріст, але дуже працьовиті і волелюбні. Коли частина земель Шотландії була захоплена Римом, вони разом з іншими племенами боролися проти римської Навали. У VIII столітті створили самостійну державу Королівство піктів. Згодом унаслідок об'єднання піктів і скотів. У IX столітті з'явилося Королівство Шотландія. Це об'єднання виявилося згубним для піктів. Вони втратили незалежність і перестали існувати як окремий народ. У літописах і легендах пікти найчастіше зображені як сміливі воїни, вражені їхньою сміливістю завойовники не розуміли, звідки у невисоких назріст людей стільки почуття нескореності та відваги у боротьбі. Проте кожний шотландець пам'ятає їхню героїчну історію. Роберт Стівенсон став співцем свого народу, який здавна боровся за незалежність. З назви балади Вересковий трунок ми розуміємо, що йдеться про рослину Верес. Рожево-фіолетові Вересові зарості, розчинені в смарагдовій зелені полів, невідривно пов'язані з національним образом Шотландії. Відомо, що саме на її території розташовані три чверті всіх світових вересових заростей. За старовинним шотландським повір'ям, верес став тією єдиною рослиною, яка, за пропозицією Бога, погодилася рости на відкритих скилах пагорбів, які продуваються холодними вітрами. І на знак вдячності за це, Всевишній нагородив рослину витонченими квітками з чарівним ароматом. Також існувала легенда про те, що пікти були напрочуд міцними завдяки саме вересовому напою. Тому завойовники хотіли дізнатися про цей секрет, але пікти не виказували його, свято зберігаючи свої традиції і вільне життя. Отже, прочитаємо цю баладу в перекладі Ольги Ніколенко: Із Вересових квітів варили цей напій. Він був за мед солодший, більш за віно міцний. Його говорили разом і разом теж пили, в піснях напій хвалили щодня на тій землі. Прийшов король шотландський і знищив ворогів, нагнавши страх на піктів, як звірів їх ловив, і полював на них він в червоних квітах їх, і пілюстки вкривали, і мертвих, і живих. Прийшло в країну літо, знов вереще листить. але ніхто не знає, як той напій варить. Могил було багато, маленьких у горах. Там піктів пивоварів спочив на віки прах. Король в червеній пустці не злазить із сідла, за ним пилюка в'ється дорогу вестила, бліде обличчя з гніву, король, мов сам не свій. У вересових землях не маю я напій. Васалам пощастило когось таки знайти. За каменем сховались, щоб жертв підстерегти, хоч їх взяли зненацька. Та не відкрили рот, мовчали син і батько, і жив у них народ. Король, сидівши верхи, дивився на людей, маленька смугла пара не відвела очей. На березі крутому король питав Мерщій, я вам життя залишу за правду пронопій. Отець і син мовчали, ховаючи сльозу, а скрізь червоний верес і море унизу. Та раптом батько, сину, так голосно сказав, я тут скажу всю правду, король щоб тільки знав. Життя таке коротке, його я так люблю, тому секрет продам я, сказав він королю, і голосом пташиним додав старий іще. Я свій секрет продам вам, боюсь, дитя лише. Мій син життя не знає, і смерть не бачив він, та честь свою продати не зможу перед ним. Нехай його у море хтось кине іздаля, і я повім про тайну, що в серці маю я. І сина обв'язали і руки, і п'ятки ніг, і кинули у море за тих хлоп'ячий крик. Забрали хвилі тіло до неземних висот стояв на скелі батько, і в ньому жив народ. Сказав я правду щиро, боявся сина я. Не вірю в мужність юних і слову короля. А я прийму тортури. Вогонь прискорить смерть, у грудях залишаю назавжди свій секрет. Проаналізуймо композицію твору, експозиція, зачин, оспівування вересового напою, характеру і звичаїв піктів, зав'язка, захват території піктів загарбниками. Знищення маленького народу, розвиток дії, король прагне дізнатися про секрет вересового напою, захват у полон батька і сина, їхній допит, кульмінація за проханням батька, сина кидають у море, розв'язка. Батько назавжди залишає із собою секрет вересового напою, але кидає виклик ворогам, готовий померти, але не підкоритися, не зрадити свій народ. Тема загибель останніх піктів. Основна думка, боротьба за незалежність і свободу проти поневолювачів. Стівенсон використав легендарне уявлення про піктів і побудував сюжетну канву балади навколо таємниці. Як народ піктів залишився в історії таємницею, так залишився таємницею і спосіб приготування вересового трунку. Цей прийом дуже характерний для фольклорних творів. Коли герой повинен розкрити таємницю і звільнити чарівну силу. У баладі Стівенсона чарівною силою стали риси характеру мужніх піктів, які уславив поет. Самопожертва старого пікта виправдана глибоким досвідом та мудрістю. Увесь народ піктів знищено і вже нічого не можна вдіяти, жаліючи свого сина котрого спокусами або котуванням. Змусили б підкоритися, старий пікт вирішив полегшити його долю. Трагізм твору посилюється тим, що тут немає вибору між життям і смертю, бо неволя не життя, а є лише вибір смерті. Мудрий батько, усвідомлюючи невідворотність загибелі, вибирає для сина кращу, миттєву смерть, і той мужньо приймає її, а старий помирає останнім, однак не віддає ворогам священної таємниці. Вони можуть забрати в нього життя, але не його волю і любов до батьківщини. Стівенсон показав, що всі народи є важливими, спритаманними тільки їм надбаннями в культурі та побуті, знищити їх легко, а відновити майже неможливо. Головним художнім прийомом в баладі є антитеза щасливе життя піктів, нещастя, що їм приніс шотландський король, краса гір, уквітчених Вересом. Могили піктів як символ трагедії народу, літнє буяння природи у ухмурий настрій короля. Необмежена влада шотландського короля, безправне становище маленького народу, маленький зріст піктів, велич їхнього духу. У баладі кілька разів повторюється словосполучення, секрет Вересового напою. Що ж це за секрет? Це не тільки таємниця напою, як його говорити. А передусім секрет духовної стійкості піктів, який полягає в любові до рідної землі і прагненні здобути свободу. Таким чином, назва балади набуває символічного значення. Згадайте баладу Шилера Рукавичка. У цьому творі герой висловлює протест проти безглуздого подвигу. Про який подвиг йдеться в баладі про Вересовий напій Стівенсена? Запишіть свій роздум. Тему «Белини» та балади ми вивчили. Повторіть вивчений матеріал для виконання тематичної роботи. До побачення!